Я думав, справжнє пекло було тоді, в 2014-му, а воно зараз, тут. Такі слова вимовив своїй матері, вийшовши на зв'язок після тижневого мовчання. У перших числах березня 2022 року вже нині полегли захисник з Кривого Року – 46-річний Максим Петрушевський. Боже мій, прощай, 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 синочок, прощай, мій рідненький. Повномасштабне вторгнення застало Максима у Волновасі. Тоді, наприкінці лютого, він вже 8 років, як змінив своє цивільне життя на військове. Спочатку служив у 93-й бригаді «Холодний Яр», а згодом, завдяки своїм лідерським якостям, очолив взвод 53-ї окремої механізованої бригади. В перший же день війни чоловік зателефонував сім'ї та наперед попрощався. Перші дні війни він зустрів там. Зв'язку не було десь тиждень. Потім він відгукнувся. «Мама, я живий», каже. «Ми на 3 доби не могли знайти. Я був і в 200-х, і в 300-х. Мама, все, що на мені, це залишилося. Решта згоріла». Спочатку АТО разом зі своїм підрозділом боронив різні населені пункти Донеччини. Потім були Піски та шахта Бутівка. «Вони віддали все. Мій син був своєю кожною клітиною патріот. Вони всі віддали себе повністю, і це не пусті слова. Ми пишаємося ними всіма». У 2014 році Максим був одним із перших, хто пішов давати відсіч ворогам. До армії потрапив за мобілізацію, а от залишився військовим до останнього подиху і вирішив присвятити своє життя захисту батьківщини за власним бажанням. Криворіжець пройшов через найгарячіші ділянки фронту, отримав почесну державну відзнаку. Донька згадує тата як дуже вимогливу, проте справедливу людину. Він завжди мені допомагав, підтримував, навіть коли я думала, що ніхто не підтримає. Любив бабусю, коли щось у когось ставалося. Він був надзвичайно дружелюбною людиною. Спілкувався з усіма і прийшов би на допомогу кожній людині. Старший сержант навчав молодше покоління воїнів, серед яких мав прізвисько Дід Петруха. Саме перед початком повномасштабної війни був інструктором з користування НЛАВ. Однак проводжали в останню путь загиблого здебільшого рідні, цивільні друзі та товариші. Звісно, за усіма військовими традиціями. Попрощатися із Максимом побратими не змогли. Виконують бойові завдання. Максима Петрушевського після того, як стримував ворога у багатостраждальному Бахмуті, перевели в Авдіївку. Там на нулі воїн з Кривого Рогу і загинув, стримуючи наступ ворожої орди. Сталося це тиждень тому, 3 березня. Без люблячого батька залишилася донечка, яка для Максима була сенсом життя, а без турботливого сина – мати, яка підтримувала його усі ці довгі воєнні роки. «Я тримаюсь, бо маю тепер піклуватися про онучку. Наша Україна все одно буде вільною. Наші Збройні Сили непереможні, як і народ. Слава Україні, а ворогам – смерть». Своє останнє місце спочинку відважний воїн і справжній патріот знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. Редакція першого міського висловлює щирі співчуття близьким полеглого Максима Петрушевського. Герої не вмирають. Вікторія Пінчук, Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, перший міський.